Все, что нужно знать про пресс-конференцию Зеленского, вот основная его фраза. Смотрите, я бы сделал даже все поза законом, то есть вне закона. Представляете, вот вам и ответ на все вопросы в этой короткой фразе, что о правовом государстве мы можем только мечтать. Я не знаю, хто вбивця. Повірте, якщо б я знав, я б все зробив. Навіть те, що поза законом, щоб цих людей заарештувати. Чи це ті представники, які зараз під слідством, чи це інші, чи може хтось з цих і плюс інші, я не знаю. Я б все зробив. Навіть те, що поза законом. А вот так вот в Конституции сказано: президент Украины есть главой государства и выступает от его имени. Президент Украины есть гарантом державного суверенитета, территориальной целостности Украины, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. И как туда вписывается поза законом слово. И вот президент, когда принимает присягу, он говорит, что додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет Україні у світі. Ну, олигархи наши все разбогатели за последние 2 года, увеличили состояние с коррупцией. Вы сами видите, как обстоят дела. Делайте выводы сами.